надзвичайно важливу і радісну новину. Сьогодні, 6 вересня 2014 року, народилася нова молода сім'я. І тому сьогодні саме ви станете свідками початку нової історії подружнього життя наших наречених. Ну а зараз під ваші бурхливі овації вітаємо справжніх зірок сьогоднішнього свята, наших неймовірно красивих, щасливих і закоханих наречених! Хлібом всім раді вас зустріти сьогоднішнє весільне свято разом з вами щиро розділити. Дорогі наречені, як бачите, сьогодні вас зустрічає багато дорогих гостей. Це ваші друзі, рідні і близькі вашому серцю люди. Але найрідніші серед них – це ваші батьки, які подарували вам цей прекрасний пісенний калиновий край, а сьогодні благословляють вас на щасливе подружнє життя. Тож зараз я прошу вас, дорогі наречені, вклонитися низенько своїм батькам перший раз за те, що народили і виховали вас. Другий раз вклоніться своїм батькам за те, що ви доступали ночі і дарували вам свою батьківську любов. Ну а третій раз поклоніться своїм батькам так, як ви хотіли, щоб ваші діти поклонились би вам. Ваші образки, дорогі гості. Це запашний хліб сіль, як символ достатку, здоров'я і благополуччя. Підходьте до батьків, цілуйте батьківський святий хліб. Ну а зараз відламайте по невеличкому шматочку. А тепер посоліть, добряче посоліть. Сьогодні у вас остання нагода насолити один одному. Так. Ну а тепер з любов'ю і ніжністю погодуйте один одного. А гості підтримують опускати речення. Я прошу вас за традицію з'єднати руки своїх дітей весільним рушником на щастя Антона. І зав'яжіть міцно вузол цього рушника, щоб ваші діти йшли по життю тільки разом, тільки вдвох, ніколи-ніколи не розлучалися. І щоб цей вузол ніхто не зміг розв'язати. Ваші оплески, дорогі гості! На щастя Антона! Вас до привітального слова. Але за традицією першими на весіллі вітають наречених їхні батьки. Батьки нашої нареченої Людмилу Борисівну і Івана Дмитровича і батьків нашого нареченого Світлану Михайлівну і Сергія Івановича. Дорогі діти, такий сонячний, гарний день, я хочу вас привітати із досить серйозним кроком. Хочу побажати всього найкращого – щастя, здоров'я, кохання, мирного, теплого і сонячного сонця. А ще хочу розповісти вам невеличку притчу. Жив один мудрець, який дуже багато всього знав. І от одного разу отака молода пара, яка лише розписалася, вирішили перевірити знання цього мудреця. Вони спіймали метелика і поклали його поміж долонями. І вирішили запитати його, що у них у долоні. Якщо той відповість, що там метелик, вони запитають, чи живий. Якщо він скаже живий, вони стиснуть долоні, і він, звичайно, загине. А якщо скаже мертвий, вони відкриють долоні, і метелик полетить повітря. Коли вони запитали мудреця, він їм відповів, у вас у долонях метелик. А чи живий він? Запитали ті. На що мудрець відповів?
все у ваших руках. Тож я хочу вам побажати, щоб все ваше життя проходило в гармонії, в взаєморозумінні, тому що все залежить лише від вас. Правда, сказав мудрець, все у ваших руках. У гості при гості! Хочу вам побажати, щоб ви йшли рівною дорогою, щоб вас не було негараздів в сім'ї, щоб над вами було безхмарне небо, ніжності друг від друга, щоб друг друга розуміли, приєдналися, все в ваших руках, любові вашої. І підтримуємо батьків, вони сьогодні дуже хвилюються. Ну, а зараз, дорогі батьки, нарешті підійдіть і поцілуйте і обніміть своїх діток. Так, це цвіти дружки. І це сюди. Для нашого нареченого, його любу сестричку Юлю. Будь ласка. Женя і Таня, сьогодні ви створили сім'ю і говорять, що в житті дуже багато тих, хто шукає, і мало тих, хто знаходить. Ми всі віримо тут, що ви один одного знайшли. Бажаю вам ніколи не хвилюватися. Щоб завжди у вас було все так, як ви хочете. Бажаю вам любові, ніжності і підтримки до вас. Ну а зараз, дорогі друзі, під ваші вірхливі увазі, я хочу запросити найшановніших гостей у сьогоднішнього свята, наших любих бабусів і дідусів. Але зараз по черзі всіх будемо запрошувати. Отже, до привітального слова запрошується бабушка Люба і дідусь Боря. Тож зараз до привітального слова я хочу запросити хрещених батьків нашої нареченої, сім'ю Руденко, Варю, Юру разом з усією дружною сім'єю. Так, держати! Нашому нареченому сім'ю Окановських.
Ну і що побажати вам? Здоров'я, удачі, дітей в корзинку, вашу Олю і Маринку. Можна Кольку, можна Борьку, а поки тільки Горька.
стоит. Держитесь. Все будет хорошо. Да. Вот эта точка, а потом... А
вам хорошего. Я обязался. И надо целоваться в этом. Давай. Так, да. Thank you.
Ну, а щоб світло щастя ваше, щоб життя горі погодь, випити з цих прекрасних весільних чаш, заєднання та любов. А то ми дізнаємося, хто ж буде господарювати у молодій сім'ї. Хто перший з вас випне келих шампанського, той буде головою в домі. А ваші гості, кому не можна, підтримають вас. Мужчина є мужчина. Женя, пам'ятай, ти будеш головою сім'ї. Але не забувай, що на Нюші шия. Тобі шия повернеться, тобі вже й голова. Thank you.